Якими подіями запам'ятається вам 4 травня? Вже за мить розкажуть наші журналісти. Ви дивитесь інформаційну програму «Час». В студії працює Анна Товт. Вечір добрий. Поліг за Україну. Прощання з героєм. Ліквідують чи ні? Доля психоневрологічного диспансеру. Результати голосування. Вибори сільського голови. Турнір з плавання. Підготовка до чемпіонату. Серце Карпат. Туристична родзинка. Королівська нагорода. Орден Марії Терезії. 1 травня група українських військових потрапила під потужний ворожий обстріл в районі селища Луганське. Внаслідок інтенсивних обстрілів троє військових загинули та ще четверо отримали поранення. За минулу добу поранено 9 бійців, один військовий, щоб не здатись у полон, підірвав себе гранатою. В Закарпатському Виноградові в останню путь провели Віктора Афанасьєва. 31 липня йому б виповнилося 25 років. В останню путь до православного храму на центральній площі Виноградова провести загиблого в АТО Віктора Афанасьєва прийшли рідні, знайомі та просто небайдужі. Вже 3 роки був під зайцями, його там убили. Як справді, як герой. Справді, як герой. Сепаратист прийшов, одну пулю у нього, а напарник його 4 пулі і той самий теж загинув. Дуже, дуже хороший хлопець, життєрадісний, він так любив життя. Через 3 місяці йому мало б бути 25 років. Віктор Афанасьєв пішов боронити східні кордони країни за контрактом у 2014 році. За місяць строк контракту спливав. Віддали шану подвигу героя і військові, які знали юнака. Дуже спокійний був, рівновішений, нормальний людина. Там обстріли постійно, снайпери працюють, вони практично не виходять. Нормальний хлопець. Пішов той добровольцем, так і я в 2014 році, вважайте, пройшов 3 роки. Ада того, що я пройшов теж. Тепер прийшли ми посередній путь провести свого брата. Антитерористична операція, що я можу сказати? Війна не назвеш то війною, бо ніхто не признає. Війна настояща, ну не така трохи, звісно, як в Афгані була, ну або все одно, знаєте. Але люди гинуть. Люди гинуть, і молоді, так. Да. Хай ми вже старі, так, знаєте. Вже. Та молоді люди, шкода. Проходив службу в 25-й бригаді, загинув при виконанні службових обов'язків, як герой, героїчно. Як розповів мені безпосередньо той командир його, кому він підпорядкувався, випадок стався на опорному пункті. Сепаратіст в нетверезому стані під наркотичними діями зайшов на блокпост і з першого пострілу вразив в груди нашого бійця. Рядом був командир відділення, який підстрелив вже того сепаратіста, але загинув наш хлопець, наш герой. Загинув Віктор Афанасьєв минулої п'ятниці. Вчора ввечері труну доправили до Виноградова. Живим коридором зі свічками та піснею пливе кача зустрічали тамтешні героя. Поминальну панахиду за полеглим воїном у неоголошеній війні відслужив священик, який свого часу і хрестив Віктора. Вічна пам'ять герою. Українка хотіла вивезти дитину в Італію з підробленими документами. Однак цьому завадили прикордонники Закарпатського КПП «Тиса», повідомляють у Держприкордонслужбі. У жінки при собі була підроблена заява на згоду батька з генконсульства у Мілані. Однак, як виявилося, насправді папери на дитину мати отримала від незнайомого чоловіка за гроші. Українку разом з дитиною передали закарпатським правоохоронцям. Жінці загрожує кримінальна відповідальність.
початку року у зв'язку з виявленням корупційних правопорушень було звільнено 257 прикордонників, повідомили у Держприкордонслужбі. Впродовж останніх тижнів майже 40 прикордонників відсторонені від виконання функціональних обов'язків за суттєві упущення як на рівні органів охорони державного кордону, так і в адміністрації Держприкордонслужби. Які зміни чекають на психоневрологічне відділення в рамках реорганізації? Чи звільнятимуть лікарів? Та що буде із пацієнтами? Сьогодні із журналістами зустрілись директор департаменту охорони здоров'я, головний лікар Закарпатського обласного наркологічного диспансеру та заступник голови Ужгородської міськради, аби закрити питання щодо конфліктної ситуації. Резонанс довкола ймовірного закриття психоневрологічного диспансеру Ужгородської міської поліклініки змусив чиновників міста разом із медиками та начальником обласного департаменту охорони здоров'я зустрітись із журналістами. Кажуть, хочуть розставити в цій справі всі крапки над «і». Володимир Маркович запевнив присутніх, що департамент не знав про наміри міської влади реорганізувати заклад. Це є компетенцією міста, і вони вправі. Я думаю, що пан Олександр про це розкаже детальніше. Мова про реорганізацію, бо будь-які інші дії щодо психоневрологічного диспансеру сьогодні відсутні. Про це вслід за мером повідомив під час прес-конференції його заступник Олександр Білак. Чиновник визнав окремі помилки та запевнив присутніх, в майбутньому питання реорганізації закладів охорони здоров'я будуть виносити на детальний фаховий розгляд та громадські обговорення. На даний момент дане рішення, даний проєкт рішення знятий навіть з сайту, не то що з розгляду, для детального вивчення фахівцями. Однією з підстав реорганізації психоневрологічного диспансеру згідно з проєктом рішення стало дублювання функцій із Закарпатським обласним наркологічним диспансером. Однак його керівник таке твердження не підтримує, каже, пацієнт вправі звернутися в той медичний заклад, який сам обере. Якщо людина проходить, наш пацієнт, проходить стаціонарне лікування у відділенні у нас, і він хоче продовжувати там здійснювати диспансерний нагляд, ми не можемо йому це заборонити. Таке рішення підтримує обласний психіатр, яка звертає увагу на функції цих двох закладів, що є абсолютно різними. Психоневрологічний диспансер надає амбулаторне лікування, в наркологічному можна отримати його на стаціонарній основі. І один, і другий заклади потрібні. Щодо диспансеру, це просто різні речі. Диспансерне відділення – це амбулаторна допомога. У всіх районах області амбулаторна допомога психіатрична надається на другому рівні. Це місто або район, в поліклініку, при лікарнях і так далі. Тож присутні, а ними також були працівники та пацієнти психоневрологічного диспансеру, розійшлись із надією, що почута інформація таки підтвердиться у реальному житті. Житлова субсидія на наступний період з 1 травня не буде призначатися при наявності у споживача двомісячної заборгованості з оплати житлово-комунальних послуг. Про це йдеться в постанові уряду, однак нових субсидіантів це не торкнеться, подробиці у сюжеті. Не заплатив за послуги ЖКХ, не отримав субсидії. Таке нововведення вже з 1 травня вступило в дію в Україні. Не призначатимуть житлову субсидію при наявності у споживача двомісячної заборгованості з оплати житлово-комунальних послуг. На призначення субсидій заборгованість для нас не має значення. Ми призначаємо, але якщо протягом отримання субсидій у вас виникла заборгованість або ви не сплачуєте обов'язкову частку платежу, яка визначена у повідомленні, то така субсидія припиняється або, наприклад, якщо у вас закінчився опалювальний сезон і ви маєте на кінець опалювального сезону 2 місяці не сплати заборгованість, то також на наступний термін не призначається. Однак при цьому попередню заборгованість враховувати не будуть. Рахуватимуть тільки 2 місяці після укладення субсидії. То та стара заборгованість не впливає. Лише якщо, якщо на момент закінчення опалювального сезону протягом 2 місяців у вас є заборгованість. Структурний підрозділ із питань соціального захисту населення інформуватиме боржників. При цьому, якщо протягом 2 місяців із дати інформування громадянин документально підтвердив сплату заборгованості або уклав договір про її реструктуризацію, субсидія призначатиметься із дати закінчення дії попередньої субсидії. В іншому випадку – із місяця, коли громадянин документально підтвердив сплату заборгованості або укладення договору. Власне, жителі області від такої перспективи не радіють. Неправильно. Неправильно, бо в людини при теперішньому світі немає коштів вчасно заплатити комунальні. Яке може бути правильне рішення, коли зараз подивіться просто по цінах, які вони виходять. Тих грошей,
що зараз дають чи субсидії, чи навіть заробітна плата, то якраз на комунальні послуги. А що далі робити? Комунальні уплатити, а як жити, якщо людина живе сама, одиноко? Що їй робити? Є така ситуація, в лікарні людина чи витратила всі гроші, немає, потім якось, я думаю, що люди сумлінно платять всі. На сьогодні в області 156 тисяч жителів, які користуються субсидіями, та чи вплине нова система на вчасну сплату за комунальні послуги, дізнаємося уже через 2 місяці. Непризначення житлової субсидії при наявності у споживача 2-місячної заборгованості з оплати житлово-комунальних послуг – це не єдине нововведення, що чекає українських споживачів субсидій. З 1 травня по 30 вересня розпочався процес перепризначення житлових субсидій на неопалювальний сезон. І норми споживання на цей період зменшено. У соцзахисті області кажуть, це передбачає зменшення і користувачів пільгою. На обліку перебуває в області одержувачів житлових субсидій всього 156 тисяч. Це майже 60% всіх домогосподарств області. Однак на неопалювальний сезон, звичайно, цей контингент буде зменшений, оскільки норми споживання на неопалювальний період у нас зменшені. Чекають зміни і пенсіонерів. На неопалювальний сезон для них збільшено норму споживання газу шляхом підвищення опалювальної площі. Тобто, якщо у нас було до цього часу на цей опалювальний сезон 49 квадратних метрів на пенсіонера, то тепер буде 75 квадратних метрів. І це рішення буде виносити, не буде це рішення виноситися за рішенням комісії, як за виняткових обставин. Це вже чітко прописано у нас у постанові. Оновили і систему повернення суми невикористаної субсидії до бюджету. Якщо одержувач, який мав субсидію на опалення природним газом чи то електроенергію і не використав 100 кубів газу чи 150 кВт електроенергії, кошти держава поверне на особовий рахунок одержувача готівкою. Ужгород став абсолютним лідером з виконання місцевих бюджетів на Закарпатті. За перші 4 місяці цього року виконання планових показників місцевих бюджетів на Закарпатті становить 117%. Загальна сума зібраних понад норму доходів по області – 162 мільйони 132 тисячі 200 гривень. Бюджети перевиконали усі райони Закарпаття. При цьому лідерами стали Тячівщина, Виноградівщина, Берегівщина і Мукачівщина. З міст обласного підпорядкування найбільше коштів зібрав Ужгород. Серед 3 об'єднаних територіальних громад області найуспішнішою виявилася Тячівська. Близько 20 сіл, в основному в Ужгородському, Свалявському, Іршавському та Міжгірському районах, мають недовиконання дохідної частини своїх бюджетів, а аутсайдерами виявилися село Буковець на Воловеччині, село Хижа на Виноградівщині та село Квасово на Берегівщині, повідомили у прес-службі Закарпатської ОДА. 30 квітня відбулися позачергові вибори Березівського сільського голови. Подробиці у сюжеті. Позачергові вибори Березівського сільського голови відбулися у неділю 30 квітня. За їх результатами головою села став уродженець Березова Богдан Біляк, який отримав найбільшу кількість голосів. У перегонах брало участь всього 4 кандидатів. Тож результати голосування наступні. За Богдана Біляка проголосувало 395 виборців, за Миколу Мицу – 235 березівчан. Івана Росоху підтримали 167 місцевих, а на рахунку у Станіслава Штиця всього 37. Голосів. Участь у голосуванні взяли 834 виборці. 22 бюлетені визнали недійсними, однак у селі проживає більше 2,5 тисяч жителів. Тут, кажуть, слабка явка на виборах пов'язана із тим, що люди масово виїхали на заробітки. Чи задоволені тутешні результатами виборів, ми намагалися з'ясувати у пересічних березівчан. У неділю приходив на вибори, вибори состоялися. Більшість голосів було за Богдана Івановича Біляка. Чи задоволені ви результатами виборів? Не знаю, побачимо. Час покаже. Так. Задоволені результатом? Я, ну так. Да. Да? І не лише мої сусіди, теж всі вулиця наша. Чи потрібен Березово сільський голова? Як не потрібен? Село без голови не може бути. А які найбільші проблеми у вас все-таки, що
надіятися, що вирішить сільський голова? Може і вирішить, може і не вирішить. Як буде держава давати гроші? Богдану Біляку, який уже незабаром складе присягу і приступить до виконання обов'язків, усього 35 років. Він не одружений, чоловік має дві вищі освіти. Передувало цьому навчання у сільській школі та у Хустському лісотехнікумі. Кандидати всі були достойні, більшість виборців, громадян села проголосували, вони зробили свій правильний вибір, постараюся їх не підвести. Кандидат на посаду сільського голови працював і наразі працює старшим майстром лісу у Березівському лісництві. Поділився Земстудіо і своїми першочерговими планами на новій посаді. Перше питання, я вже вирішився, буду писати клопотання, переговорив з керівниками адміністрації районної ради, депутатами, депутатським корпусом сільської ради. Будемо писати клопотання на розробку генерального плану села Березова. Крім того, візьметься новий голова Березова згодом і за вирішення актуальної сміттєвої проблеми та проблеми доріг. Протягом останніх 6 років в Україні сталося близько 170 тисяч дорожньо-транспортних пригод, у яких загинули 126,5 тисяч людей. Багато з них – діти віком до 18 років. Про це на прес-конференції повідомив заступник директора медичного департаменту Міністерства охорони здоров'я Андрій Гаврилюк. За його словами, в Україні рівень смертності і травматизму внаслідок ДТП – один із найвищих у європейському регіоні. Він зазначив, що у 2016 році зафіксовано зростання кількості ДТП на 11,6% та кількості постраждалих порівняно з 2015 роком. Понад 43% загиблих у ДТП у 2016 році – це пішоходи та велосипедисти. До редакції М-студіо звернулася жителька міста Свалява. Жінка каже, минув рік, як собака на смерть покусав її батька, а винний досі не покараний. Більше того, кримінальне провадження у справі закрили ще 2 місяці тому, а родина про це й не знала. Наші журналісти виїхали на місце подій річної давності і вже готові поділитися подробицями. 15 квітня 2016 року ось на цьому місці біля церкви навпроти будинку номер 15 на вулиці Льва Толстого у Сваляві собака покусав 54-річного Віктора Жолобкова, який помер у лікарні наступного дня. Донька зі сльозами на очах пригадує події річної давності. На це місце, з цього будинку, на мого батька вискочила велика собака породи Алабай, де вбалила його на місце. Почала рвати руки, почала рвати ноги, де ми батька доставили до лікарні. На другий день, коли я прийшла провідати батька, мені сказали, що мій батько помер. Ми хотіли поспілкуватися з власником собаки, та до знімальної групи ніхто з будинку номер 15 не вийшов. Сусіди кажуть, чули про сумну історію, та свідками не були. Рік, як батька немає на цьому світі, та досі винні, так і не покарані. Жодного відшкодування від власника тварини родина не отримала. Врачі відмахуються. Власник собаки жодної відповідальності не поніс. Неодноразово погрожуючи мені фізичною розправою, якщо я не заберу заяву. Але заяву я так і не забрала. Собака на даний момент жиє. Поліція, тоді, коли була міліція, як ні поліція, так ні міліція нічого не зробила. Жінка показала свідоцтво про смерть батька, видане у Свалявській ЦРЛ, та висновок незалежного експерта, які суттєво відрізняються. Так, у лікарській довідці вказана одна з причин смерті – алкогольна кардіомопатія, тоді як незалежний експерт не виявив місто алкоголю в організмі потерпілого. Вона ж не брала ні кров на аналіз, нічого. З чого вона зробила такий висновок, що він був п'яний? Більше того, виявилося, що кримінальне провадження у справі батька вже 2 місяці як закрито, а родину про це не попереджено. Аби з'ясувати причину, відвідали місцевий відділок поліції. Я закрила справу начальник слідчого відділу. В той час я перебував у відпустці. Підстава все вироблена постановою про закриття кримінального провадження. А де її можна? Установа мала або надіслана, або можете ознайомитися з матеріалами. Де вони на даний час, я думаю, що знаходиться на перевірці прокуратури.
Після того, як у канцелярії зареєстрували заяву для надання можливості ознайомитися з матеріалами слідства та копію постанови про закриття справи, журналісти з потерпілою пішли до місцевої прокуратури. Там жінці надали професійні консультації та порадили написати окремі заяви на розгляд справи щодо покарання власника собаки та професіоналізму лікарів Свалявської ЦРЛ. Варто сподіватися, Фемідо розкладе всі крапки над «і» та винні будуть покарані. Кілька годин проливного дощу, а в Ужгороді з машини хоч пересідай на каное. Дощ вкотре перетворив деякі вулиці міста на канали Венеції. Впродовж ночі і вранці йшов дощ, тож частина деяких вулиць потопає. Відео, яке надіслали жителі міста до редакції М-студіо, відзнято на вулиці Підзамковій. Однак містяни пишуть, така ж ситуація і під нещодавно відремонтованим переїздом на Анкудінова, вулиці Золотій, Академіка Корольова та інших. Наповнені водою і величезні ями, яких досі чимало. Однак у Мукачеві ситуація не краща. Варто додати, питання після дощових підтоплень у головних містах області актуальне вже не перший рік. І проблема тому – захаращеність зливових стоків або ж абсолютна відсутність системи водовідведення. Тож, після грози і в Мукачеві, і в обласному центрі окремі вулиці міста затопило. За словами місцевих жителів, деякі дороги взагалі перетворилися на Венецію. Ні пройти, ні проїхати ними було неможливо. В Ужгороді відкрили турнір із плавання для дітей із фізичними вадами. 140 учасників із 18 областей України представляють усі категорії нозології. Також це один із етапів підготовки до офіційного чемпіонату України. Ця 16-річна закарпатська плавчиня не з чуток знає, що таке загартований характер. Вона з дитинства займається плаванням і щоденні півторагодинні тренування дали свій результат. Я брала участь у чемпіонаті України, я трикратна чемпіонка України і надіюся на хороший старт сьогодні. Готувалася я дуже упевнено, я тренувалася 2 рази в день, це для мене дуже важливо. Таких, як Руслана, тут 140 учасників. Це спортсмени із фізичними вадами, які представляють різні категорії нозологій. Мало соревнований на Україні, тому спортсменам треба стартувати. Вони повинні набиратися опиту стартових соревновань. На сьогоднішній день всі нозології. Це опорно-руховий апарат ЗІР, слух з вадами слуху і розумовими вадами. Всі нозології, які є на Україні по плаванню, вони сьогодні всі тут участвують. На турнір спортсмени з'їхалися чи не з усієї України. Тетяна Григорівна тренує команду із Хмельницька. Вони приїжджають на змагання уже не вперше. Каже, готувалися ретельно. Більш того, як тренер у минулому здорових дітей, вона зазначає, теперішні її підопічні нічим не поступаються попереднім, а подекуди і старанніші. Діти з вадами, вони більш старанні, бо вони хочуть чогось добитися в житті, і вони дивляться на здорових дітей, і вони добріші. Вони не такі злі, як от теж, коли змагання, кожен хоче виграти, бо це змагання. Кожен хоче добитися в житті чогось вище того, що вони можуть. Ті діти, вони спортсмени. Все, цим все сказано. І саме через цей турнір, у якому з року в рік все більше учасників, пройшло чимало параолімпійських чемпіонів. Для нас це важливо, тому що і наші спортсмени набувають досвіду і мають, як я завжди говорю, у нас лишнього старту не буває. Ми стараємося ці турніри проводити на хорошому рівні, щоб діти і тренера побачили результат своєї роботи. Ці змагання є також одним із етапів підготовки перед офіційним чемпіонатом України. А він відбудеться вже за декілька тижнів, тому для спортсменів дуже важливий. Відтепер жителів Ясіня та його гостей зустрічатиме величезне коване серце. Кількаметровий пам'ятний знак встановили на вершині пагорбу, що посеред селища. Відкривали його помпезно. Сотні людей у вишиванках колоною рушили до серця Карпат пішки, здолавши кілометри рівнинами і крутими схилами. Посприяв у відкритті пам'ятного знаку народний депутат Василь Петьовка. Як все відбувалося, дивіться у сюжеті. Діти і дорослі у вишиванках, гуцули з трембітами, а вершники на конях. Сотні учасників свята і його гостей зібралися перед Ясінянським будинком культури. Під музику народних колективів Рахівщини дійство розпочали. Всі
присутні стали у колону і вирушили до місця відкриття пам'ятного знака. Ходу очолили вершники на конях і трембітарі, які звуками народного духовного інструменту додавали заходу колоритності. Перехожі зупинялися, аби зробити кілька кадрів святкового дійства. Мені подобається дуже, коли вони всі йдуть у вишиванках. Колона пройшла центральними вулицями селища і піднялася крутими схилами на вершину пагорба. Там їх зустрічав кількаметровий пам'ятний знак у формі серця із написом «Ясіня». Відтепер він стане символом і туристичною родзинкою населеного пункту. 1934 році француз написав у журналі «Наука і подорожі» «Ясіня, серце Карпат». Розібравшися приблизно з його точку зору, ми прийшли до висновку, що нігде... Молодіші розучасники, у вас є фактично остання можливість дати фонограму звукорежисеру. Не сходяться три хребти. У цій місцевості Чорногірський хребет з'єднується зі Свидовецьким, а замикає їх гірський масив Горгани. І разом вони схожі на серце. Найімовірніше, саме тому селище Ясіня, що знаходиться посередині, колись і назвали серцем Карпат. Об'їздив всі гори, ми прийшли до висновку, що француз був тут, на цім місці, де ми стоїмо. Ну і так це стало, що за сприяння народного депутата Верховної Ради України Петьовки Василя Васильовича, ми відкриваємо сьогодні цей пам'ятний знак «Ясіня, серце Карпат». Це дуже гарне місце. Вибрали тут витку, навіть всі гори Оверлу Петрус. Дуже гарний наш край. Я дійсно вважаю, що це є серце Карпат. Перед тим, як символічно відкрити пам'ятний знак, почесні гості заходу із вітальним словом звернулися до присутніх зі сцени. Відтак, почесним жителям Ясіня помічник народного депутата України Василя Петьовки Михайло Штипко вручив подяки. А далі, розрізавши стрічку на серці Карпат, поруч запалили ватру, без якої вже, напевно, не проходить жодне свято у селищі. Завершили ж дійство номерами від народних колективів із різних регіонів, які приїхали на конкурс-фестиваль «Гуцульська родина». Третім кавалером ордена Марії Терезії став генеральний директор Фішер Мукачево Василь Рябич. У інтерв'ю він зізнався, що про присвоєння йому ордена дізнався під час відрядження у Мюнхені. На урочистості вже вдруге приїхали і нащадки Марії Терезії, родина Габсбургів. Подробиці у сюжеті. Імені Марії Терезії в Ужгороді вручають уже втретє. Цьогорічним його володарем став керівник українсько-австрійського підприємства ТОВ «Фішер Мукачево» Василь Рябич. Я би хотів подякувати засновникам цього ордену, які через цю нагороду втілюють в життя модель поваги до людей. Не можуть цей святковий для мене день минути свій колектив. Людей, які розділяли мою філософію, які невпинно йшли за мною. Без цих людей була б неможлива ця нагорода. Про нагородження орденом нинішній його володар дізнався під час відрядження у Мюнхені. Новина для чоловіка стала приємною несподіванкою. У мене є дві державні нагороди, орден заслуги третього та другого ступеню. Звичайно, що для мене ця нагорода є теж дуже визначна. Чому? Тому що це суспільне визнання. Вона менше в собі має політик. Нагороджується підприємство і керівник із Мукачева, а орден заснований в Ужгороді. Це теж є, має досить такий знакова подія. Відзначення осіб, які своєю діяльністю творять історію вже сьогодні. Так виникла ідея заснувати орден Марії Терезії. З одного боку, як винагороду за активну і важливу діяльність у розвитку міста і нашої області. З іншого боку, орден мав стати платформою для об'єднання людей, діяльність яких є відчутною і значимою у нашому краї і в нашому Ужгороді. Статусу нагороди надає і те, що орден отримав королівський патронат. А прямі нащадки Марії Терезії, принц Шандор та Герта Габсбурги уже вдруге особисто вручають нагороду її володарю. Es ist
Для нас велика честь, що ми маємо можливість передати цей патронат. Сьогодні ця нагорода надається втретє особі, яка зробила для населення чималий внесок. І цей рік дуже особливий, тому що ми святкуємо день народження Марії Терезії. Саме вона є тим ланцюгом, хто пов'язує Австрію та Закарпаття. Сьогодні ми маємо можливість продовжити те, що вона почала. Цьогоріч урочистості символічно провели у травні. Саме цього місяця відзначається 300-річчя від дня народження Марії Терезії. Подальшому орден будуть вручати саме у травні. На такі події багате 4 травня, а вже наші журналісти завтра вам готують такі новини. Зустріч із словаками, повітряний простір, виставка в замку, угорські художники на Закарпатті, футбольний турнір, чемпіонат району. Такими були події сьогодні. Нехай прийдешні дні принесуть з собою лише радісні новини. Бережіть себе та тих, кого любите. Бувайте!